Ти проріс у моєму серці солодким і ніжним зернятком. Ти зростив у душі дивовижно прекрасні квітки. Я з тобою життя починаю немов би спочатку. Мій коханий, сплилися в єдину дві наші руки. Ти мій дощ опівнічний, притишений, лагідний, теплий. Ти веселка первиста над бурями мого життя. І неначе та ластівка в небо, я лину душею до тебе. Вірю, тільки з тобою, Господь, дав мені майбуття. Я долоньку свою покладу в твою сильну долоню, пригорнуся до тебе, забуду незгоди й жалі. Серед тисяч щасливих я найщасливіша сьогодні, бо ці очі закохано дивляться в душу мені. Хай звивається вітер, громихи пронизують небо, хай спливають руки, як за обрій летять журавлі. Маю серце твоє я, і більше нічого не треба. Це найбільший дарунок, що небо послало мені. Мій єдиний, мій рідний, мій добрий, найкращий у світі. Я бажаю лишитися вірною аж до сивин. У печалі чи в радості, скільки відведено віку. Не розсипати, не розгубити кохання перлин. Я тебе люблю. Любовь и прощение – это должны сопровождать нашу всю жизнь. И Слово Божие говорит, что в любви нет страха, но совершенная любовь, она изгоняет страх. Потому что муж есть глава жены, как и Христос, глава церкви, и он же спаситель тела. Дивлюся такі молоді сім'ї, а вони розпочинають своє сімейне життя із Дому Божого. Вони бажають, щоб Господь їх благословив. І це є дуже важливо, браті і сестри. Все життя християнина, воно пов'язано із Господом і Його домом. Перед Богом, перед церковью, что ты будешь верный Юле до смерти. Слава Богу. Юлечка, ты даешь слово, что ты сохранишь верность Андрюше до смерти своей. Слава Богу. Да поможи нам проживати разом все, Ісус. Я тобі дякую за все, величаю твоє, прославляю Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Благословення просимо в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Сьогодні ми вже разом. Нас Бог об'єднав. І я дуже дякую. Дуже і дуже дякую Богу за тебе. І Бог нас благословляє. І буде благословляти. Я дуже дякую Богу за тебе. І дякую, що Бог все зробив так, як Він хотів для нас.